У Луцьку презентували книгу українського поета і композитора, автора та виконавця легендарних «Соколят» та інших українських хітів В'ячеслава Хурсенка. Його найвідоміша пісня дала назву і збірці. Хурсенко – уродженець Луцька. Тут він закінчив музичну школу і училище. У 90-ті роки минулого століття став відомий як співак, композитор і висококласний віолончеліст. У музиканта, який пішов із життя 2009-го, залишилися дружина і дочка. Саме вона продовжила справу батька. Співоча кар'єра, я б сказала, почалася з концертів пам'яті, на якій я чисто як донька, не як артистка, готувала якусь пісню, займалася трошки вокалом, а далі вже більш так суттєво почалося все після «Голосу України». Дружина В'ячеслава Хурсенка розповідає, що чоловік не любив публічного життя, був скромним, але залишився яскравою зіркою для своїх шанувальників. Він зачинявся у кімнаті і творив на самоті. Це велика втрата була для нас, для нашої сім'ї, коли його не стало. Взагалі, якщо чесно, то я, напевно, цілий рік, я не пам'ятаю, що відбувалося, мене навіть в пам'яті втрачена була той період, коли його не стало. Тому що дійсно все трималося завжди на ньому. До книги увійшли пісні та вірші В'ячеслава Хурсенка, а також спогади відомих людей про нього. На презентацію «Соколят» прийшли поціновувачі творчості талановитого лучанина. Якось з дитинства мені на магнітофоні якісь записи включали, пісні. Якось почав слухати в інтернеті, почав качати ті всі пісні, слухав. І просто приходить розуміння, що це справжнє мистецтво, справжня музика, справжня поезія. Помітила для себе, що в нього є якась така нерозгадана філософія, водночас і простота в цих піснях, і життєва мудрість, і разом з тим якась нотка і печалі, і радості, тобто це все, що переживає звичайна людина. Книга про В'ячеслава Хурсенка «Соколята» видана благодійним фондом «Рідна Волинь» в рамках проєкту «Честь маю». Проєкт «Честь маю» покликаний вшанувати людей, які увійшли в історію нашого краю, чи імена викарбовані в книзі пам'яті нашої області. І серед них, звичайно, наш земляк В'ячеслав Хурсенко. Серед учасників заходу був і продюсер Юрій Панченко, з яким співпрацював Хурсенко. Разом вони створили не один фільм. Фільми були про його особисте життя, про його хобі – рибалка. На цей фільм там ще була записана і пісня про рибалку. Ми відштовхувалися від цієї пісні і теж записали і відео смішні роботи такі. Вони знаходяться в архівах. Під час риболовлі, коли йому стало зле, В'ячеслав Хурсенко і пішов з життя. Заростають у гніздечку соколята. За все мене.